Не подумайте, що я зійшов з глузду, але на моїй квартирі прокляття. Не подумайте, що я зійшов з глузду, але я екстрасенс, і таких історій у мене купа. Скажіть, Микола, чому ви вирішили, що на вашій квартирі прокляття? Мені завжди там хріново. Ну, так буває, коли довго не робити ремонт. Та не в тому справа. На вулиці ж мені нормально. А тільки переступаю поріг, починає боліти голова. Та й загалом самопочуття хрінове. А тут ще в квартирі купа мишей. Ну, то з мишами кому завгодно буде хріново жити? Ви б спочатку їх потруїли. Та ви думаєте, я не труїв? Та фірма, що труїть мишей, тільки завдяки мені й тримається на плаву. Приїдуть, потруять. За декілька днів миші знову тут, як тут. І знову приходиться їх визивати. Добре, я сьогодні до вас заїду. Чудово. От така фігня. А що ти вже ниш самого ранку? Ти уявляєш, новий батько Марка? Вибач, відчим Марка – дуже успішна людина. Він так багато заробляє, що подарував йому дорогезну приставку. А Ігор у нас бідний і неуспішний, тому не може переплюнути подарунок цього класного, успішного чоловіка. Тепер Марк буде відчима більше любити. Дякую за підтримку, Уна. Немає за що, Ігорю. Звертайся. Думаю, може нирку собі вирізати. А Марку сподобається такий подарунок? Дуже смішно. У мене не менша проблема. Сьогодні прочитала, що над китовими акулами нависла загроза зникнення. Я теж зникну з життя свого сина, якщо не подарую йому щось класне. Не думав, що це скажу, але краще б я лишав все на роботі. Ми ще закриті. Ви закриті як бар, але я впевнений, що відкриті до нових пропозицій і можливостей як людина. Я зрозуміла. Вам похмелитись. В мене не буває похмілля, бо я приймаю ці чудові біододатки. В мене ніколи нічого не болить, і все це завдяки їм. Дякую, але я не буду це приймати. А вам і не потрібно. Їх будуть приймати відвідувачі вашого бару. Почуваю себе тупою, бо нічого не розумію. А з цими таблетками такого б не було. Тоді, мабуть, вип'ю одненьку, бо взагалі не розумію, що ви від мене хочете. Я пропоную, щоб ви продавали це чудо у вашому барі. Ах, ні, у нас люди віддають перевагу пивку. Не поспішайте відмовлятись. Ви постійно спілкуєтесь з людьми. Продажі підуть тільки так. Уявіть, що вже за сьогодні ви зможете заробити кругленьку суму і витратити її на все, що завгодно. Навіть на допомогу китовим акулам? В першу чергу на допомогу акулам. Китовим? Яким завгодно. Беріть на реалізацію невеличку партію, гроші віддасте з продажу. Я впевнений, що вже сьогодні ви подзвоните мені і захочете купити ще більше цих чудодійних пігулочок. Валентино Іванівно, мушу їхати на справу. Принесіть, будь ласка, мій барабан. А він вже тут. Пузо твого брата. Я б принесла, але в тебе в кабінеті якийсь чоловік сидить. Ну, хай сидить. На сьогодні я справу вже взяв. Ні, не можна так розкидуватися з клієнтами. Давай спочатку з цим поговоримо. А раптом там справа на мільйон. Угу. На мільйон геморо. Я відвідую всі бізнес-тренінги, я відвідую всі бізнес-ланчі, я вже сам можу ті лекції читати. Але мій власний бізнес завжди програє. Навіть той, що здавався 100%. Ну як могли не знайти таблетки для унітазу з запахом громадського туалету, а? Дійсно, як же так? Чесно, бабок зараз по нулях, але я вам все оплачу. Давайте так, якщо мій наступний бізнес злетить, я віддаю вам увесь прибуток з першої проданої партії. Ні, не просто увесь. Я віддаю вам вдвічі більше. Боюсь, якщо ви віддасте вдвічі більше, то і цьому бізнесу хана. От тут не переживайте.
Якщо продати першу партію, далі все піде як по маслу. Так що бабки я точно віддам. Любомир вам обов'язково допоможе. Екстрасенс Любомир Мерлан пише вдачу на вашій долі. Ага. Ну, все можете йти. Тільки щоб усе спрацювало, є одна умова. Яка? Не вкладати гроші у повну фігню. Я завжди вкладаю гроші тільки в перевірені проєкти. Я б так не сказав. А в тебе залишився його номер? А зробіть мені, будь ласка, молочний коктейль. На моменту. З яким додатком бажаєте молочний коктейль? Банан, яблуко, прострочений персик? А може у вас є ще якісь додатки? Та наче нема. Точно. Може вас зацікавлять чудові біододатки? Ну, може і зацікавлять. Вибачте, а це у вас тут продаються чудотворні біододатки? Так. Нам їх дуже рекомендували. Ми заберемо всі. Тільки давайте все швиденько зробимо, а то до мене часто племінниця навідується. А вона вважає, що всі екстрасенси – шахраї. Не тупа племінниця. Що, вибачте? Кажу, зараз швиденько все зробимо. А, добре. Он, побігли! І ви кажете, що вже не раз їх труїли, так? Та я більшу частину заощаджень на це вже витратив. Слухайте, а викличте ще раз оцих винищувачів мишей. Я огляну їх прибори. Добре. Алло? Звідки ви дізналися, що мені треба нова партія? А, у вас завжди так. Мені в цей раз вдвічі. Ні, втричі більшу партію. В 10 разів більшу? Ну, мабуть, так. Бо ця дуже швидко продалась. Привозьте. Тільки де взяти гроші на нову партію? Алло, Костя, привіт. Угу. А ти знаєш, що твій брат геній? У нас є третій брат. Якби ти знав, що я придумав, ти зрозумів би, що я найкращий помічник. Я не розумію, ти про кого говориш? Я купив у того бізнесмена, що до тебе приходив, всю партію його китайської фігні. Угу. Тепер він нам двічі більше заплатить, ніж я йому віддав. Куплю Марку суперкрутий подарунок, і він буде вважати мене найкращим батьком. Він буде вважати тебе лохом, як і всі навкруги. Та ти просто заздриш, що то не ти придумав. А я позвоню Марку і скажу, що на нього вдома чекає наймощніший подарунок. Господи, ну ти ідіот. Що, хочеш професію поміняти? Дивись, щоб ти не поміняв. Та фірма, що труїть мишей, тільки завдяки мені й тримається на плаву. А тільки переступаю поріг, починає боліти голова. Стрихнін. Це не діючий яд, який спричинив отруєння. Ти навіщо стрихнін використовуєш? Як ти знав? Ти що, реальний екстрасенс?
Баран, у тебе формула на балоні написана. Цим ще в 19 столітті мишей труїли. А Миколі весь час хріново від нього. Так мені теж хріново. Ну так а чого ти нормальну отруту не використовуєш? Мені не вигідно. А з прокляттям вигідно буде ходити? Може, корисних біододатків? Вони під пивко хрустять, як сухарики. Що мені робити? Перша партія миттєво продалась, а зараз мене навіть слухати не хочуть. Нічого. Старайся, і в тебе все вийде. Пам'ятай, що успіх чекає на тебе за поворотом. То це ви їх підмовили купити у мене свої біододатки? Ну я ж казав, що успіх чекає за поворотом. От вони там і стояли. Хоч би вже зустрічалися не в барі, де я працюю. Це гарна думка. Я запишу. Дякую. Я провів усі обряди, і скоро ваше самопочуття значно покращиться. Дякую. Обряди, дядько Микола. Ви все-таки визвали якогось шахрая. Хоч я вам казала цього не робити. Та я вже не знав, що робити. Ну, треба було робити так, як я вам казала. Замість того, щоб віддавати свої гроші аби кому, краще б витратили їх на себе. Оплатили б собі будиночок для літніх і з'їхали з цієї незрозумілої квартири. Мабуть, вона права. Давно треба було так зробити. Дякую вам, Любомире. Ваші послуги мені більше не знадобляться. Усього найкращого. Жулік! Жулік! Зробіть мохіто, будь ласка. Ага. Цей коктейль буде коштувати трохи дорожче. А з якого дива? Я додала туди біододаток. Він не просто покращить стан вашого здоров'я, а ще й допоможе схуднути. Хамка. На що ви хотіли зустрітися? Час – це гроші. Та я хотів спитати, як там ваша перша партія? Може, ви нам вже гроші віддасте? Знаєте, щось не прийде. Але коли я щось продам, я зразу набираю вас і бабосіки віддаю. А зараз мені треба бігти. Я з вами вже 2 хвилини, і за моїми підрахунками це 30 баксів. Чао! Я тобі зразу сказав, що це погана ідея. Угу. Ти про всі мої ідеї так кажеш. І завжди я правий. Я ж екстрасенс як-не-як. О, то може як екстрасенс порадиш мені? Хто захоче купити в мене оце китайське барахло? Усі мої консультації платні. Навіть для брата? Особливо для брата. Ну і не треба. Сам кажеш, що не знаєш, чого у того Миколи миші ніяк не здохнуть. Ну це реально незрозуміло. При тому, що йому самому погано від цієї отрути, а миші знову з'являються. Хоча, там була ще одна миша. Чуєш, піди пошукай кому ще напарити це барахло, а мені треба подумати. А миша непроста. Вибачте, а ви не хочете в мене купити? Ні. Нам вже пропонували, дай спокійно випити.
Вибачте. Уна, у мене для тебе є пропозиція, від якої ти не зможеш відмовитись. Я вже була в Житомирі. У мене є лампи для селфі. Це буде хіт сезону. Народ їх миттєво розгребе. Хочеш на цьому розбагатіти? Я якраз в процесі. Біододатки дуже корисні. За ними вже черга, як за перепічкою. Бери, поки є, перепродаси, озолотися. Слухай, Маркуша. Коли буде бомбезний подарунок? Скоро, Марк. Скоро. Ви як ріелтор, як думаєте, за скільки її можна продати? Ну, за таку зараз багато не виручиш. Було відчинено. Чого ви приперлись? Мій дядько вам більше ні копійки не дасть. Мені й не треба. Здається, я розумію, у чому ваше прокляття. І в чому ж? Ви забагато часу проводите з племінницею. Ви геть знахабніли. Я що, вам відьма якась? Вийдемо на секунду. Давайте вийдемо. Двері за вами закрию. Я зрозумів, що шарлатан тут не тільки я. Так, ріелтори теж не чисті на руку. Взагалі-то я про вас. А знаєте що? Ідіть нафіг. Підете якраз ви на свою роботу в зоомагазин. А при чому тут моя робота? При тому, що кожну неділю ви з роботи приносите мишей до дядька додому. То, може, це ви, Микола, не прокляття? Як ти гадаєш, Марку такий подарунок сподобається? Сподобається. Як і моєму босу те, що в касі гроші пропали. Виходу немає. Треба йти до батька. А хто в тебе батько? Він власник будівельної фірми. Ніфіга собі. А чого ти зразу до нього не пішла? Бо він дасть мені гроші, тільки якщо я поїду вчитись у Лондон і відмовлюсь від ідеї допомагати тваринкам. І китовим акулам хана. Капець, у тебе проблеми. Що не змогла двері закрити, так там треба було плечем притиснути, і вони закриються. Тут така справа. Екстрасенс був правий. Я ваше прокляття. Так, ну подумаєш, разок затопила сусідів тут. Так це ж не значить, Микола, що... Микола, племінниця якийсь час не буде до вас приходити. Можливо, потім закляття мене, і ви знову зможете побачитись. Так, я не поняла. Ви її квартиру продавати будете? Ні. Тьфу. Тільки на матрос я потратилась. Кость, а виявляється, в мене все ще є син. О, ти продав нирку і купив крутий подарунок? Ні, я досі з обома нирками. Я подарував йому оту китайську фігню, що купив у бізнесмена. Лампу для селфі? Так, звичайно. Вона, виявляється, дуже популярна серед школярів. А до нас їх мало завезли. Коротше, я всіх їх продав у школі. А ти казав, що я ідіот. Ти і є ідіот, просто везучий. Ну до чого тут везіння? Я просто вдало інвестував. На відміну від Уни. От і з тими біододатками розвели як кошеня. Уна, а як ти так швидко гроші повернула? Ти знаєш, мабуть, я таки природжена бізнесвумен. Знайшлася людина, яка купила у мене всі біододатки. А звідки ви знаєте, що я вже продав першу партію? Я ж екстрасенс, ви що, забули? Я просто гроші відразу у бізнес клав, щоб він далі розвивався. І це правильно. У мене було видіння, що ви станете дуже багатим. Тільки вам для цього треба зробити одну річ. Все, що скажете? Я бачу, ви профі. Я вам повністю довіряю. Вам необхідно піти у бар, який знаходиться навпроти цього будинку. Так. І там купити усе, що запропонує дівчина-бармен. Типу пивка. Усе, що вона запропонує. Дякую, Любомире.
А ти не хочеш нічого сказати? Ну, а що тут говорити? Напевно, втрутились потойбічні сили. Принеси каву, будь ласка. Не можу. Я взяла на півдня відгул, іду робити себе красивою. А щоб себе відфотошопити, треба кудись іти? Я йду на манікюрчик, педикюрчик та стрижечку. Ти, напевно, забула, що в барі працюєш? Звідки у тебе гроші на це все? Я теж думала, що дорого буде. Але тут у нас за рогом салон відкрився. У Світлани називається. Ціни бомба і тітка приємна. Ну, щоб мені сигарети у колготки не пропалило, було б взагалі супер. А ти впевнена, що у Світлани тобі манікюрчик зроблять, а не хрін зна що кюрчик? Я вже місяць сама собі нігті стрижу. Гірше точно не буде. Привіт. Привіт. А що ти розслабився? Може, тому що не від мене пішла дружина і судиться зі мною за аліменти? Там до тебе дівчина прийшла. Я вже їй цілу годину розказую, що наш Любомир Мерлан виганяє диявола і от-от прийде. І що в неї сталося? Каже, що їй пороблено і ніхто не хоче з нею зустрічатися. Так тут є закляття і дуже просте. Косметика називається. І побільше. Ти спочатку глянь на неї, а потім будеш закляття пропонувати. А от і твоя клієнтка Олександра. Добрий ранок. Так, вона вже користується моїм закляттям. І дуже вдало. Блін! Марк, а як ти зайшов? Це було набагато легше, ніж те, що нам задали у школі. Ти не відповів. Двері зачиняти треба, ліфтьори. А що там вам задали в школі? Та неважливо. Головне, що це треба зробити на понеділок. Це ж, блін, завтра. Так, коротше, я до свята, він має помогти. А давай я тобі допоможу. Мама каже, що в тебе руки і сра... Не треба цитувати маму. Щось не пригадаю, щоб вона жалілась на ці руки, коли стогнала від задоволення. Тату. Наминаючи вареники, зроблені цими руками. Хай твій відчим відпочиває. Ми з тобою вдвох все зробимо. Добре. А чого ти прийшов? За батьком скучив. А, точно. Дай гроші. От я вже на четвертому курсі, і хоч би хтось підкотив. Навіть просто поговорити майже ніхто не підходить. Точно хтось наврочив. Сашо, а посмійтесь. Посмійтесь. Якщо важко, згадайте якийсь жарт дяді Жори. Хоча стоп, не треба. Це вас може засмутити. Давайте краще так. Ти думаєш, що не перестрибну цей паркан? Легко. А! Прямо на штир. І сміх у вас нормальний, і слина з рота не тече. Скажіть, а от як взагалі окрім універу складаються ваші стосунки з чоловіками? Та я крім універу майже ніде не буваю. Тато хоче, щоб я отримала червоний диплом, то я то вдома, то в універі. Та вдома, та в універі.
красива, але самотня. Можливо, хлопці бояться, що їх відчують. Ви знаєте, щоб зняти навроки, треба буде виконати одну вправу. Вона називається «Перший крок». Ну, що там треба робити? Дивись. Так ти ж наче в звичайну школу ходиш, а не в ліцей. З чого вони взяли, що ти вдома зробиш вулкан? А в нас просто географ молодий. Він, походу, на нас відривається за те, що його в школі попускали. Як же ж його робити? А я знаю. Може, все-таки до свята звернусь? Ні, не треба. У нас з тобою на двох 4 руки, 2 мозки і Google. За півгодинки зробимо і потім будемо бутики топтати. І що це за місце? Ти що, реально ніде не буваєш, окрім дому універу? Це місце, де ти позбудешся своїх уроків. І що мені для цього зробити? Це дуже просто. Напиши і запросися до якогось пацика з універу. Ну, з яким ти не проти замутити. І це мені допоможе? Зуб даю. Google каже, щоб зробити вулкан, треба картон і пластилін. А також лимонна кислота, сода і червона гуаш. Зараз ми з картону та пластиліну зробимо вулкан бомбічний. Змішуємо в ньому вміст цих таріляк. І це буде наша лава. А може так багато не треба? Та чого? Буде мощний вулкан, як той. Та коротше, буде мощний. Лави буде ого-го. Я вже майже всім написала. Навіть тому, в кого не схоже на жолудь. Ніхто не погодився прийти. Добре, а що вони всі відповідають? Ну, четверо просто сказали, що не зможуть. Один сказав, що йому не подобаються дівчата. Ну, він любить відеоігри. А один взагалі після мого повідомлення з Фейсбуку видалився. Тримай. Що це? Зуб, я ж обіцяв. Спокійно, це тхорячий. А от з вроками треба ще подумати. Усі відмовили. Чому? Низька секреція феромонів. Проблема з вабливістю. Що? Зараз я принесу одне зілля, яке має все виправити. Чекай тут. Алло, Костя, а ти бачив фото, що я тобі скинув? Угу. Ти розлив борщ на столі. Вітаю, минулого разу це був чай. Ростеш? Ні, це проєкт, який Марк мав завтра віднести до школи. Борщ на столі – це проєкт? Ні, це домашній вулкан. Ну, тоді я б на твоєму місці не пускав Марка в школу, щоб, не дай Боже, ніхто не дізнався, що в нього батько криворукий. Я зараз позвоню вчителю Марка і скажу, що він не може прийти до школи. Ну, типа, погано почувається. І тоді проєкт не потрібно буде показувати. Це був сарказм. Це зілля має точно зняти вроки. І це все, що потрібно? Майже. Тепер показуй, хто у тебе у групі найбільший ботан. Що ти вже придумав? Тобі завтра не треба йти до школи. Тату. Це твоя найкраща ідея за все життя. Це ж тепер виходить, проєкт робити не треба. Так. Зв'якну твоєму географу і скажу, що в тебе щось болить. Набери його.
Алло, доброго дня. Це Ігор, батько Марка. Так, я існую. Просто у нас мама завжди ходить на батьківські збори. Я хотів вам сказати, що Марка завтра не буде. І проєкт він зробити не зможе. Ну, тому що у нього болить. Щось болить. Так, передам, що поправлявся. Гаразд. Ага, так-так. Що-що? Вивчити столицю всіх країн світу? Поки хворіє. Феромони не допомагають. Ну, а можливо, хоча б столиці Європи. Ой, не повірите, Марку стало краще. Він вистрибнув з ліжка і стрибає ледь не до стелі. Як і у вас на уроках. Добре, завтра буде в школі з проєктом. Так. Ну, дякую. Я ніколи не пила нічого міцнішого за кип'ячену воду. Але зараз я на межі, щоб замовити собі каву. Просто дуже сильне закляття, але я обов'язково щось придумаю. Та що тут вже придумати? Піду на пташиний ринок котів купувати. Краще б ти в універ пішла, а то окрім хлопців будуть ще проблеми. Де-де, в універі проблем не буде. Тебе що, батько декан? Так. А як ви... А, ти ж екстрасенс, забула. Так-так. Тобто батько примушує тебе вчитись, і він ще й декан у твоєму універі? Контролює і вдома, і в універі. Алло? Костік, братику. Що ти там вже знову зіпсував? Та походу життя свого сина. Ну це ти зробив, коли зачав його. Проєкт у кранти. Завтра йому в школі поставлять двійку, і він зненавидить мене. А з чого ти взяв, що це станеться аж завтра? Послухай, може ти мені допоможеш? Ну а що тут допомагати? Хай його вічом зробить йому той проєкт і все. Угу. Я йому вже дружину віддав. То хоч сина лишу собі. Ну, якщо хочеш зробити Марку гірше, то продовжуй робити хрінь. Я зараз зайнятий. Якщо ти забув, то я вирішую проблеми за гроші. Навіть рідним братам. Я так розумію, що салону Світлани ти не рекомендуєш. Тільки ворогам. А нігті виглядають так само, як і волосся? Нігтів майже не лишилось. Під корінь зрубала. Вона хоч вибачилась? Ага. Дала знижку на наступний візит. А у тебе як справи? А та симпатична дівчина, вона моя клієнтка. Ніхто з хлопців не хотів до неї клеїтись. Не помогли навіть парфуми з феромонами. Здогадуєшся, чому? Може, вона сміється, як коршу? Це я перевірив в першу чергу. Я думаю, що все просто. Її батько – декан в універі, де вона навчається, і ніхто не хоче мати з нею справи. А що такого страшного в тих деканах? Ну, просять вони гроші на розвиток кафедри час від часу і все. Добрий день. Нас ваші пилососи не цікавлять. Акції на піцу теж. До побачення. Свято, чекай. Це Ігор. Ігор? Угу. Мені не треба пилосос, Ігор. Це батько Марка і чоловік Віки. А, Ігор. Не знав, що ти пилососи продаєш. Та не продаю я ніякі пилососи. Мені потрібна твоя допомога. Треба допомогти Марку зробити домашку. Йому завтра проєкт в школу нести, а в мене нічого не виходить. Це ти мені допоможеш? Я? Навряд. Ти не поняв.
Ти допоможеш мені налагодити стосунки з Марком. Хай несе в школу твій проєкт, отримує двійку, ображається на тебе. А я, щоб підбадьорити, подарю йому якусь машинку і підіймусь в його очах. Угу. Взагалі-то він виріс з машинок. Він зараз по роботах тащиться. Спасибі тобі, Ігор. Продовжуєш мені допомагати? А як мій батько допоможе зняти вроки? Скажімо так, це наші екстрасенсні штучки. А ось і він. А зараз ходи в туалет. Але я не хочу. То прийми себе. А куди це Саша пішла? Ви взагалі хто такий? Ви присядьте. Не хочу, щоб ви розбили голову, коли будете падати. О-о-о. Бити мене будете? Буду. Новинами. Справа в тому, що я її хлопець. Так. Я ж попередив усіх її однокурсників, щоб навіть не дивилися на неї. Вона повинна закінчити університет з червоним дипломом, а не відволікатися на шмаркачів, як ти. Завтра. Чуєш? Завтра, щоб з нею розлучився. Я так і думав. Насправді, я ще думав, що вона занадто вродлива чи недостатньо феромонів, але з третього разу я вгадав. Що ти верзеш? Я не її хлопець. І взагалі життя їй псують не хлопці, а ви, Сталін. Як ти мене назвав? Кажу, тиран ви. Тиран. Сідайте, зараз все поясню. Бачу, не тільки в мене день видався собачий. Налий мені 50. Ого. Востаннє ти просив мене налити тобі 50, коли... Та ще ніколи не просив. А що трапилось? Пом'янимо мого сина. Боже, Марк, він... Та ні-ні. Він живий, здоровий. Просто в моєму житті його, мабуть, ніколи не буде. Ти перестав давати йому кишенькові гроші? Та ні. Він попросив мене зробити домашній вулкан, а в мене нічого не вийшло. Тому йому в школі точно поставлять двійку. Так його ж можна купити. Кого? Географа? Якого географа? Вулкан. Пробив в інтернеті. Зараз все, що завгодно, можна купити. Точно? Точно. Точно. Дозволити їй зустрічатися з хлопцями. А як же червоний диплом? Якщо не дозволити, додатком до диплому буде критично низька самооцінка. Послухайте, ну ви ж педагог і маєте розуміти, чим більше забороняєш, тим більше хочеться. То через це я знаходжу в її речах фотографії голих мужиків. І перестань теритись в її речах. Що це? Вулкан зроби сам в домашніх умовах для дітей від 7 років. Вже можна повертатись? Так. Твій батько допоміг зняти вроки. Справді? Тато, як ти це зробив? Скажімо так, це наші екстрасенсорні штучки. Стривай. То ти екстрасенс? От як ти могла піти до екстрасенса? Ти ж вчишся на факультеті астрофізики. Тільки не кажи. Так. Вибирай, який в школу понесеш. Блін, це повний треш. Що це, що це? Ну, але це краще, ніж нічого. Не в цьому випадку.
Двері відчини. Угу. А ти не голодний? Сьогодні мене прокляне мій власний син. Я цим ситий по горло. Ну, ти б краще поїв. Їжа принаймні не скаже, що ти поганий батько. А якого хріна ми не закриваємо двері на ніч? Привіт, дядя Костя. Хай-хай. Якщо ти мене вдариш, я не ображусь. Чесно. Мені за вулкан поставили 10. Але ж це був повний треш, а не вулкан. Та в цьому-то і справа. У всіх вулкани були ну просто ідеальні. Ну і географ їх одразу спалив, що то або куплений, або батьки зробили. І тільки по-моєму було видно, що його дитина зробила. Так. Шкільна освіта з кожним роком все краще і краще. Йосип драний. Це твій люкент всю зарплату мене виб'є. Баста, награлась. Ще на цю пику кислу дивиться. Оце утречко. Все. Я розлучився з Вікою. Ну, і як ти? Та нормально. Головне, щоб нічого не нагадувало, і все буде чіки-піки. Може, зіграємо? Mortal Kombat? Угу. Ні, ну ти серйозно, Костя? Ну я ж просив, щоб нічого не нагадувало. Оця Іра, вона мене приворожила. І оця Іра, вона мене приворожила. Звучить, як рядок з пісні Зіброва, не знаходити? Пане Мирон, ну я серйозно. Я тут посижу тихенько, а то мені щось трохи дуже сильно самотнє. А давайте я пізніше заїду до вас на роботу і подивлюсь, хто там кого приворожив. І от мене наче приворожили. Пам'ятаю, як ми перший раз не познайомилися. А давайте прямо зараз заїдемо, чого тягнути. У двох словах поясніть, навіщо вас приворожувати? Ну, дивіться, у нас був корпоратив. О, все, не продовжуйте. Грала повільна музика, щось по типу «Don't wanna close my eyes». Ви п'яненькі з Іриною танцювали, потім обмінялись мікробами за її ініціативи. Через це ви вирішили, що вона закохалася, хоче вас приворожити. Вірно? Ні, не вірно. Все було не так. Грала пісня «Behind blue eyes». А, ну, це суттєво міняє справу. У своє виправдання хочу сказати, що я відразу і сказав, що між нами нічого не може бути, що все це помилка. У мене є дівчина. Розумієте, вся ця ситуація, вона... Ну, припустимо, мотив є. Але хто виконавець? Я намагаюся не думати про неї. І у той момент, коли мені здається, що в мене виходить, наступає інший. Коли вона йде додому або на обід, я відчуваю таке нестримне збудження. Я просто хочу її. Пане Мерлан, допоможіть. Я люблю свою дівчину. Гаразд, ви працюйте, а я займусь вашою чарівницею. Ще тиждень тренувань,
і залишимо цього Люкенга без червоних штанів, а? Валентино Іванівно, з Ігорем терміново треба щось робити. Нарешті дійшло. Він же мій брат, як його вижену. Можна йому копняка під сраку дам? Ну якого копняка? Ви хочете, щоб до душевної травми в нього додалась травма дупи? А тобі що до його душевної травми? Бо він задовбав скиглити. Самотньо і сумно йому, а страждаю я. Що читаєш? Володар Перснів. А Віка теж любила читати. Я пам'ятаю, як на першому побаченні вона прийшла з Томиком Набокова. Чого тобі? Та щось не спиться. Можна я тут біля тебе тихесенько полежу? Хіба я маю вибір? Чим займаєшся? Працюю. О, то в тебе буде час послухати нашу з Вікою переписку. Я хочу зрозуміти, що в нас пішло не так. 7 січня 2008 року. Любо, я пішла до магазину, куплю тобі хліба і морозива. Наче все гаразд. Тепер ще й у святая святих у мій кабінет приходить скиглити. А я тут до чого? Це твій брат, ти розбирайся. Ти ж екстрасенс, правильно? Яєчко, покатай туди-сюди. Я покатав Валентину Іванівну, та тільки хтось усі яєчка стибрив. І хамончик, і круасани. Туди-сюди. Тож я продовжу закривати на це очі, як закривав завжди. А ви, будь ласка, займіться Ігорем, тим паче, що це ваші прямі обов'язки як прибиральниці. З якого перепугу соплі твого брата стали моїм обов'язком? Ви повинні слідкувати за порядком, починаючи з кухні і закінчуючи серцями мешканців цього дому. Тож, будь ласка, наведіть порядок у серці Ігоря. Не в службу, а в дружбу. Так що мені з ним робити? Мене один метод на всі случаї житті. Копняк під сраку. Ну, його покинула дружина. Він в депресії. Ви ж доросла жінка і знаєте, що чоловіку в такі моменти потрібно. Вибачте, ви не проти, якщо я повішу тут невеличку картину? Цікаво, а що автор хотів сказати цією роботою? Що хутро – це зло, цирк – це знущання, а лирки з шаурмою – це Освенцим. Як тонко автор вміє передати ці ідеї? Всеволод. Уна. До речі, я теж вегетаріанець. Правда? Так. І мені теж не байдужа доля братів наших менших. Серйозно? Вип'ємо сьогодні ввечері. Кави. З соєвим молоком. З соєвим молоком. Тобто на страждання сою тобі не чхати? Та ні, я просто... Та я жартую. На страждання сою мені теж не чхати. Я закінчую о 8:00, якщо що. Морозиво розтануло, як наша з Вікою любов. Ну що, скигля? Зараз тетя Валя твої душевні рани лічити буде. Ви що, хочете зі мною переспати? Та всрався мені такий секс. Тримай пляшку, відкривай. Буду трагедію твою вислуховувати. Пішли пообідаємо. Thank you.
Добрий день. Ви до мене? Угу. Так, точно. Я ж пудру замовляла. Ви кур'єр? Так. Тільки пудра затримується, вибачте. Приїхав вам особисто про це сказати. До речі, дуже гарні парфюми. Дякую. Так, є підозра, що на волосині присутні феромони. Угу. Чекаю результати аналізу. Добре. Яке там добре? Я у твого брата 7 років працюю. Він мені як рідний. Хіба можна мене так шантажувати? Бач, йому й на тебе начхати. Сам не прийшов. Мене підіслав. Жалко, що ти не п'єш. О, здрасте. Так, Валентина Іванівна, беріть відпустку тижневу, опохмільну. За мій рахунок. І будемо вважати це моїм вибаченням. Добре? От і добре, Валентина Іванівна. Їдьте додому. З Ігорем я сам розберусь. Ага. Тобою заволодів перстень. Його треба викинути у полум'я Рокової гори. Нехай і заволодів. Це моя ноша, і мені з нею носитися. Так. Коротше, зараз ідемо в бар, а ввечері ти сам його знімеш, от побачиш. Ніколи. Одягайся, голум. Тож ввечері в мене буде побачення. Слухай, це, звісно, не моя справа, але ти не думала, що цей твій залицяльник не тільки затятий захисник тварин, а ще й затятий брехун? Не зрозуміла. Дивись, за статистикою, в барі набагато частіше можна зустріти пікапера, який буде вливати вуха будь-що, аби затягти дівчину у ліжко, аніж вегетаріанця. Не слухай його. Він нічого не тямить в питаннях кохання. От взяти мою любов до віки... Та ні. Костя має рацію. Ну? І чого ми сюди прийшли? Стати частиною статистики, про яку я розказував Уні. Ні, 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 і ще раз ні. Моя любов до віки не вмируща. І мені взагалі начхати на інших жінок. Серйозно? Прям начхати? Як добре, що ви приєднались до нашої чоловічої компанії. Але якщо у вас були інші плани, то ми вас не затримуємо. Розмова з цікавими хлопцями – це завжди краще, ніж сидіти одній, чекаючи на подругу, яка запізнюється. Ну і вигадувати синоніми до слова «сучка». Дай Боже здоров'я всім цим непунктуальним людям. До речі, Ігор у нас дуже пунктуальний. На тренування в тренажерну залу ніколи не запізнюється. А будинок для похилих приходить навіть раніше. Він там волонтером працює. Ігор, ви працюєте волонтером в будинку для похилих? Угу. Мій брат щось плутає. Так, я плутаю. Ігор працює не волонтером, а головним меценатом. Ну, і в будинку похилих, і ще в багатьох благодійних проєктах. І, до речі, він на диво холостий. Ігор, я мушу потиснути вашу руку. Ви одружений? Так, я не люблю людей, які запізнюються. Але ще більше я не люблю брехунів, які зраджують своїм дружинам. До побачення. Ні, що ви, Ігор не женатий. Точніше був, а зараз ні. От. Я ношу обручку в знак нашого вічного кохання. Справа в тому, що дружина мого брата рік тому загинула, і з тих пір він зайнявся благодійністю. Боже. Бідненький. Блін, зі смертю Віки то був перебор. Не треба було брехати. Головне, що побачення у тебе в кишені. Угу. І в якомусь сенсі я не збрехав. Сьогодні ввечері Віка помре. В твоєму серці, і там народиться нове прекрасне почуття. Та ну тебе! Слухай, може зіграємо в приставку? Ні, я пас. Піду готуватися. А я ж останнього разу був на побаченні. Та коли метро було по 2 гривні, снікерс по 5.
Метро і Снікерс? Цікаво було побачення. Та де там? Привіт. Ну що, ти закінчила? Так, але, мабуть, доведеться перенести побачення на інший день. Щось сталося? Так. Я знайшла цю манюньку на вулиці. О, яка милакиця. Треба знайти її домівку. Я б взяла до себе, але живу на зйомній квартирі, а хазяйка не дозволяє тримати тварин. Слухай, може ти її собі візьмеш? Ти ж, як і я, душі в цих гарнюськах не чуєш. Блін, я б взяв, але... Ну, ясно. Я б взяв, але я наплів тобі про свою любов до тварин, бо хочу затягнути тебе до ліжка, правильно? Слухай, я дійсно хочу затягнути тебе до ліжка, бо ти надзвичайна. Але про свою любов до тварин я не брехав. Тоді чому ти не можеш взяти кошеня собі? Я мав на увазі, що не можу взяти кошеня сьогодні. Але вже завтра я купив би йому окрему мисочку. Ну нічого. Думаю, що мої поділяться. Феромони в наявності. Що це значить? Це означає, що ваша чарівниця використовувала не приворотне зілля, а парфум з феромонами. Я думав, що такий парфум – то вигадка. А приворотне зілля – прям правда правдива. Насправді це не вигадка, а марно витрачені гроші. Кожна людина індивідуальна, і феромони для неї так само індивідуальні мають бути розроблені спеціально. А чому тоді зі мною спрацювало? Випадковість. Просто випадковість. Вашій чарівниці пощастило, і феромон співпав. О, а це ж ви, так? Той кур'єр. Слухайте, а що ви мені про пудру наплели? Я на сайт дзвонила. От стерва! Хто тобі дав право руйнувати мої стосунки? І так, коли все охололо, давайте ще раз. На волосині з вашого гребінця присутні феромони. Як вони там опинилися, якщо ви не користуєтесь парфумом з феромонами? Звідки я знаю? То взагалі не мій гребінець. Ну, а чий це гребінець? Шефа нашого. Я свій вдома забула, от вирішила вранці у нього взяти. Так от у чому річ. Це феромони вашого шефа. Чекай, а що ти зранку у шефа робила? Ламінат стелила. Гальмоти. Тепер зрозуміло, звідки в тебе новий ноутбук. О, Господи. Тимку, не заважай. Блін. Твій пес дивиться на нас. Чапі. Уні, ніякого. Іди на місце. Що це було? А, це Ілько. До речі, Ілько завтра розбудить тебе на роботу. Я так не можу. Тут занадто багато тварин. Коротше, вибач. Вибачте, Тимку, Чапі і... Закрий за мною. Цього не може бути. Я люблю свою дівчину. Ну, ви ж самі чули. Ніяких парфумів з феромонами. Тому, як то кажуть, серцю не накажеш. Цьому має бути якесь інше пояснення. Ось знову. Вона йде, а мене тягне до неї. Скажіть, а що робить ваша дівчина перед тим, як ви займаєтесь сексом? Вибачте, але це вас не стосується. Дайте вгадаю, закриває ноутбук. Ну, так, вона працює у ліжку, потім вимикає комп'ютер і ми, ну... Можете не продовжувати. А в неї випадково не такий самий ноутбук, як у вашої колеги? А як ви дізнались?
Господи, це ж мені Нобелівську премію дадуть. Бо я перший, хто відкрив людину Павлова. Скажіть своїй дівчині, хай працює на кухні, і все буде добре. Тобто собаки Павлова виділяється слина, коли вмикають світло, а в мого клієнта набухає цюцюрка, коли закривають ноутбук. Такі справи. Ну, а як твоє побачення? Я не хочу про це говорити. Бляха, тут Ілько! Ти впевнена, що не хочеш розказати про побачення? Я не хочу про це говорити. О, сподіваюсь, мій брат буде більш балакучим. Як побачення, Ромео? Надзвичайно. То ти сам виховуєш сина? Ну, виходить, що так. Ігорю, ти мені потрібен. Ігор, а це хто? Поки що його дружина. Коротше, в Раксі наші документи загубили, і виходить, що ми досі одружені. Але це ненадовго. Завтра знову їдемо до Раксу. Ну, будуть іще жінки, не переживай. Не вішай нос, як то кажуть. Ладно, піду зачинятись. Ми одні тут лишились. Ти знаєш, ти був правий. Настав час рухатись далі. Я ж казав, що ти його знімеш. Ти маєш мене навчити знайомитись з жінками. Здрасте, Любомир. Доброго ранку. Чого ти там стоїш, Володя? Заходь вже. Так це я. Так я думав, що я там почекаю. Не видумуй, іди сідай, не біси мене. У нас проблеми. Сімейні чвари – це не до мене. Які сімейні чвари? Ми з Володією 20 років в шлюбі, душа в душу. Правда, Володя? Правда. У нашого сина Віталічки проблеми. Він 3 місяці не ходить до школи. Боліє. Дуже висока температура. 3 місяці. Тобто у вашого сина 3 місяці температура? Так. То може ви до лікарів звернетесь? О, ні. Лікарям ми не довіряємо. Правда, Володя? Правда. Ось недавно у Володі на нозі була отака рана. І що ви думаєте? Сама загоїлась? Тільки трошки кульгаю. Це дуже добре, що у нас нянечка є. Просто золота. Якби не вона, я навіть не знаю, що б ми робили. Прийшлось би, мабуть, роботу кинути. А Володічка ж не просто так. Ведучий погоди на телеканалі. Регіональне телебачення. Коротше, ви наша остання надія. Наш Віталічка так скучив за школою, так хоче навчатися. А мусить сидіти вдома. Ну, гаразд, я огляну вашого Віталічку. Чудово, правда? Так, це буде мега-крута вечірка, Свят. Там будуть найкрутіші люди нашої школи, Свят. І це ми з тобою її організовуємо. А що це ви зі Святом? Щось організовувати будете? Повись хвильку, Свят. Та-да, вирішив підняти свій авторитет у школі. Хоча він і так в мене зашкалює. Ну і зробити вечірку для всіх. А чого ти в мене допомоги не попросив? Все ж таки я тебе народжував. Ну, не в прямому сенсі. Народжувала то мама, але я до того долучився. Все-все, мовчу.
То ти хочеш допомогти? Та я організую все в найкращому вигляді. Прямо у цій квартирі. Ну, якщо ти так хочеш, то добре. Ну, звісно, що хочу. Це буде найкраща вписка. Сама мощна туса. Нормальна вечірка. Я можу давати Святу відбій? Ну, звісно. Бо він буде як третє колесо. Хоча це доволі зручно. Він буде як п'яте. Як п'яте колесо. Допомоги більше не треба. Спрацювало. Яночка, ну що, як там наші справи? Температура тримається, як завжди. Зараз буду Вітальці компресики ставити. Ой, що б ми без тебе робили, Яночка? Люди би не знали, яка погода на вулиці. Та вони й не знають. Ми на каналі навіть в гідрометцентр не телефонуємо. Ось так вигадуємо. Та цить ти там уже. Скоро, Яночка, в тебе з'явиться більше вільного часу. Любомир Мерлан з'ясує, що не так з Віталькою. Ось і причина цієї температури. Давайте вийдемо. Так, давайте. Володя, чого ти сидиш? Пішли. Та йду я, йду. Заберіть у олівцін, давайте більше Віталіку. Ти чув, Вова? На цих олівцях прокляття. Майже. Віталік гриз грифель, щоб не ходити в школу. Так він же так любить вчитись. Це ви так думаєте. Чула я, що сьогодні тут буде вечірка для школоти. Так, і я її організатор. Вони від моїх сосісок в тісті пальці собі повідкушують. Сосіски в тісті? Угу. Непогана закусь. Тобто закусь? Ну, під водочку. Це ідеально. Під конячок так собі, але вони малі не шарять. Це піде. Під який ще конячок? Ну, не знаю, що вони будуть пити. А на ранок супчик з будуна. Те, що треба. З якого ще будуна? Вони ж школярі. Ти правий. Будуна майже не буде, вони молоді. Та я про те, що вони пити не будуть. Як не будуть пити? Коли навчалась в школі, я була в кращій алкогольній формі, скільки портвейну влазило. Ти мене взагалі дивуєш. Не думала я, що ти дітей будеш підштовхувати до бухла. Що я наробив? Хочу подзвонити своїй колишній. Алло, Алла Володимирівна? Та пішла ти. А батько був правий. Сосиски в тісті під водочку то, що треба. Може, ще по одній? Ні, я цього не допущу. Не вийде, ти вже нікчема. Чи що ти збираєшся не допустити? Мій син не буде пиячити. Спортить хлопцю дитинство. Чого кликав? Я думав, ти сам все організуєш. Чи ти помираєш і не встигнеш все організувати? Я хотів сказати, що не зможу провести вечірку в цій квартирі. Це просто нечесно.
Я вже всіх запросив. І навіть старшокласники мають бути. І що мені їм сказати? Що я лох? Навіщо я всім сказав, що в мене батько крутий? Крутий батько? Зачекай, будь ласка. Ти той, ти мене не дослухав до кінця. Я хотів сказати, що не зможу провести вечірку в цій квартирі. Її краще перенести в бар. Серйозно? Так. Ну, там вам об'єктивно буде краще провести вписку. Чи як її, ну... Та після такої новини можеш її називати, як захочеш. Володя, ну що ти там плентаєшся? Давай скоріше. Ну не кричи, Люда, я ж кульгаю. І що ви тут забули? Благополуччя у сім'ї? Ми у Віталічки забрали олівці, так як ви нам і казали. Але він просить їх назад, бо каже, що хоче вчитися. Зараз я вам дам пораду, і ви її запам'ятайте, тому що вона буде безкоштовна. Купіть йому ручки. Він в нас дуже любить креслення. А там іноді потрібно стирати. Ручку особливо не постираєш. Підліток, який любить креслити? Так. Він у нас дуже посидючий. Він у нас любить креслення і нашу няню Яночку. Добрий день. Володя. Володя, чого ти стоїш? Іди прогрівай машину. Тобто ти хочеш провести вписку для неповнолітніх у барі? Так, звучить не дуже. Не дуже? Це звучить так, ніби ти підводиш мене під 33 статтю Кримінального кодексу. Ти знаєш Кримінальний кодекс? Ні, це перше, що прийшло мені в голову. Але це точно незаконно. Послухай, все відбудеться, коли ви вже закриєтесь? Це точно. Якщо все це тут відбудеться, ми закриємось. Ми сховаємо весь алкоголь. А я-то думала, що наповнимо бокали ще до їхнього приходу. Щоб вони часу не гаяли. Точно ні. Марк перший раз в житті сказав, що я крутий батько. Це наче маленьке левеня підійшло до тата тигра і лизнуло його. Блін, знаєш же, що я не можу встояти перед тваринними аналогіями? Могутність фараона забезпечувала його... Що ви в мене ще хочете забрати? Хочеш сказати, що ти не їв грифель? А навіщо йому його їсти? Я йому кожен день супи варю. Він не голодний, повірте. Та ви супи не смачніші в світі. Сонечко. Вони завжди себе так поводять? Так. Віталька дуже до Яночки прив'язаний. Олівці можемо повертати. Володя, неси олівці та нагостри їх хорошенько. Виходить, наш Віталька просто дуже довго хворіє. Не зовсім так. У нього синдром Мюнхгаузена. Те, що виходить, він сам себе з болота за волосся може витягнути? Володя, не неси чепухи. Це синдром, при якому людина симулює хворобу, щоб привернути увагу. В даному випадку увагу няні. А я тобі казала, Володя, що Віталіка треба віддавати на футбол. А як симулювати вміє? Тільки не будьте з ним різкими. Просто скажіть, що няня була вимушена покинути країну з якихось там причин. Наприклад, що вона розповсюджувала наркотики. Подумайте ще. Треба краще ховати. Ти ж не хочеш бачити в барі п'яних дітей. Я і тверезих тут не дуже хочу бачити. Треба ще розетки позакривати і ножі поховати. Може, ще кути столів чимось м'яким обіб'ємо? На це не вистачить часу. Слухай, якщо ти так переживаєш, може, не треба ніякої вечірки? Ага. І перестати бути крутим батьком? Не в мою зміну. У нас ЧП.
Мало того, що я ледве вмовила Яночку піти від нас, так після того Вітальці взагалі стало погано. До температури ще й додалась блювота. Ось. Ну, поїхали дивитись. Поїхали? Господи, чого я не закриваю вхідні двері? І вона тут? Як тільки дізналась, що Вітальці погано, я одразу повернулась. Слава Богу, я була весь час тут в дворі. І тепер буду поруч постійно. Так, Яночка нас дуже виручає. Заради нас навіть з країни не поїхала. У дворі чекала? Відчувала, що буде потрібно. А можна ваш супчик скуштувати? У мене сьогодні в горлі болить. Гострувате, але смачно. А можна вас на хвилинку розкажете рецепт? Але я тут сиджу. На хвилинку. Я зараз. Ну, круто. Ми в барі. І більше нікого. Тільки старшокласників? Ага, і це мега круто. Угу. Тільки пам'ятай, що для вас лише приміщення. Тут нічого брати не можна. На стільці хоч сідати дозволиш? Так, це можна. А ти чого ще тут? А я тут трохи посиджу. Мене навіть ніхто не помітить. Давай йди звідси, бо я вже почав ставати крутим. Не ламай мені тему. Іди. Отже, ви давали дитині суп з кенським перцем, щоб у нього трималась температура підвищена, так? Про що ви? Ну, ви ж в курсі, що кенський перець містить капсаїцин, який відповідає за викиди жару. Це в мене буде зараз підвищена температура від ваших дивних слів. А я вас не одразу розкусив. Спочатку думав, що у Віталіка синдром Мюнхгаузена, а виявляється, це у вас делегований синдром Мюнхгаузена. Ви викликали у нього хворобливий стан, аби він хотів, щоб ви весь час були поруч. Це повна нісенітниця. Ви не хочете зізнаватись, так? Тоді я дзвоню в поліцію. Викликайте. Алло? Поліція, я б хотів... Чекайте. Я просто не хочу покидати цей дім. Я дуже потрібна Вітальці. Ви потрібні хворому, Вітальці. А от здоровому ні до чого. Кажіть, через що його нудило. Не буду я вам нічого казати. Я ще не поклав слухавку. Марганцівка. А тепер слухайте мене уважно. Зараз ви звідси йдете і більше ніколи не вертаєтесь. І взагалі ніколи більше не працюєте нянею. І взагалі зверніться до психолога. А вони зараз точно... бутилочку чогось крепкого відкривають. І пити її будуть без закуски. Цього навіть ворогу не побажаєш. А ригати будуть після другої стопки. Хай я й не буду крутим батьком. Зате я буду турботливим. Обожнюю свою роботу. А де Яночка? На жаль, на ній було страшне прокляття, через яке хворів ваш син. Ви маєте не впускати її в квартиру під жодним приводом. І вже дуже скоро Віталік піде знову в школу. Блін, Яночко, жалко. По-друге, ви кликаєте лікарів і кажете, що ваш син блював через марганцівку. Через що? Вони зрозуміють. Не будемо ми нікого викликати. Я вам казала, ми їм не довіряємо. Я викличу. Угу. Володя, що ти сказав? Я сказав, щоб ти помовчала, Люда. Я дзвоню в швидку. Добре. Не кричи. Фух. Усі пляшки розставила, наче кількість така ж, як і була. Походу, наш бар не закриють. Слухай, ти ж казав, там була купа школярів. Ну, я ніколи не повірю, що вони були на вечірці і не пили. Ну, знаєш, зараз освіта у школах така, що діти не дуже кмітливі ростуть. Може, просто не змогли знайти. Знаєш, у нас і дорослі зараз не дуже кмітливі. Кожен день до Любомира Марлана ходять.
Марк щось тобі розповідав про вечірку? А? Марк щось розповідав тобі про вечірку? Ну, що це найгірший день в його житті. Чого? Бо я все зіпсував. А, ти зіпсував все на вечірку? Я не здивований. Ну, це була не зовсім вечірка. Коротше, хто купує більше 5 упаковок петард, отримує знижку як оптовий покупець. Я беру 10. Одразу видно, що людина з математичного класу. Так, ану припинили тут все і марш додому! То ви тут не розпиваєте? Це найгірший день у моєму житті. Тобто ти зірвав бізнес-зустріч? Виходить, що так. Бачу, дарма я на нашу освіту наганяла. Тут люди вже в школі бізнес відкривають. То ви кажете, що у вас у квартирі поселився полтергейст? Я тиждень тому поїхала на дачу. І все було добре. А вчора повернулася. І тільки ввечері сіла на кухні подивитися шоу талантів. Боже, там такі люди виступають. Таке витворяють. Аж не можу стримати оплесків. Ну, давайте повернемось до нашого не менш талановитого полтергейсту. От, так як тільки якісь хлопці почали засовувати собі до рота шпаги, як вдома почався хаос. Світло то вмикається, то вимикається. Вода з кранів біжить, чайник кипить. І все це одночасно. Скажіть, а взагалі у вас все нормально? Ну, якщо не згадувати про розмір пенсії, то у мене все чудово. Гаразд. Тоді я зараз поснідаю і заїду до вас. Доброго ранку. Доброго. Бачу, ти прокинувся. А от відчуття смаку ні. А що не так? Нормальна сорочка. Я її дуже довго вибирав. Серед іншого сміття. За роки свого друження ти забув, як виглядає чоловік. Ой, буде мене ще пенсія повчати, як мені одягатись. Ну не віриш мені, подивись сам. Як на тебе будуть реагувати люди в цій сорочці? Ой, та нормально будуть реагувати. Ну, якщо для тебе сміх – це нормально. Валентина Іванівна – стара мудра жінка. Фігні не скаже. Та нормально ти одягаєшся. Зараз оверсайз в моді. Що? Ну, коли одежа виглядає занадто великою і вільного крою. А у мене не оверсайз. Я знаю, що воно сяде після прання. Може, в Fashion TV підключу? А ти взагалі мовчи. Тобі вже час їхати до клієнтки. Гарного дня. Гарного смаку. Уна, ти маєш мені допомогти з одягом. Боюсь, мої сукні тобі не дуже підійдуть. Я маю на увазі, проконсультуй мене, що мені одягати. То я не проти. А з якого моменту ми почали у хованку грати? Момент, коли ці дві зайшли до бару.
тими чоловіками граєш? А? Це мої подружки з минулого життя. Так зустріти старих друзів – це круто. Не тоді, коли ти працюєш барменкою в затрипаному барі. Вони тільки прилетіли з Дубая. До цього ми зустрічалися лише в других закладах. І я там не працював. Але ти не можеш тут цілий день сидіти. У тебе нове життя. І якщо вони дійсно страшні подружки, вони тебе зрозуміють. Іди вже! Ти привертаєш до мене увагу. А ви на пенсію скаржились? Судячи з ремонту, вам платять краще, ніж екстрасенсу. То онук ремонт зробив, коли я літом на дачі була. Паскуда така. Усе біле, наче в лікарні живу. То як ви кажете, цей полтергейст себе проявив? З квітів вода текла. Чайник кипів. А штори то відкривались, то закривались. Ну, але зараз його немає. Може, вас злякався? Мабуть. Оланзепін. Препарат від біполярного розладу. А чому ви не приймаєте таблетки? Та я про них забула, коли на дачу їхала. Дивіться, полтергейст дуже боїться цих таблеток. Почніть їх приймати знову, і він зникне. О, містер Стіль вже вдома. Та ну я чесно хотів змінити одяг. Я навіть пішов в той магазин, який мені порадила Уна. Але все, що я можу там собі дозволити, то лише шкарпетки. І то. Залишу там всі свої гроші. Ладно, я тобі допоможу. Принизливі слова – то не допомога. Я вчилась в модельному технікумі. Зараз згадаю молодість і одягну тебе як модель. Але так, щоб бюджетненько. Нас так тому і вчили в технікумі. Може, тут як в позатій хаті? Самообслуговуванні? Ти що, була в позатій хаті? Уна? О, привіт. А ти що тут робиш? Ми з тобою вже півроку не бачились. Я тут працюю. Тут? Так. Це мій бар. О, круто. Офігенно. А ми якраз шукаємо місце, де провести свою хорор-вечірку. І твій бар ідеально підходить, бо він трохи стрьомний. І страшний. Угу. Можеш зробити так, щоб сьогодні ввечері тут не було нікого лівого, бо наша вечірка буде дуже крутою. І офігенною. Ну, не знаю. Ну, це ж твій бар. Ну, просто закрий його на один вечір. Для своїх. По-дружньому. Ну, добре. Круто! Ти найкраща подруга. Все, тоді до вечора. Куди ти прешся? Дай дідусю прийти. Вибачте, можу вас ближче до туалету посадити, щоб недалеко йти було. Ігор, це ти? Я так розумію, що мене тепер треба називати Ігор Володимирович. Ігор Володимирович, у пенсіонерів і так пенсії маленькі, а ви в них ще й одяг відбираєте. Та то мені Валентина Іванівна підібрала. Уна, може ти мені все ж таки допоможеш? Я б з радістю, але зараз немає часу. Рекомендую звернутися до когось молодшого, ніж Валентина Іванівна. Набагато молодшого. Зоя Павлівна. Доброго дня. Я бачу, ви знову почали приймати таблетки. Так, почала. Але полтергейст все одно з'явився, тому я тут. Дивно. Таблетки б мали б його злякати. Ну, добре. Поїхали до вас, я ще раз все огляну.
нас пиво тільки кисле залишилось. О, норм. Якраз таке я люблю. Вибачте, навіщо нам ножі? Ми ж замовляли ваше сидр. Це для самооборони. У нас тут всяке трапляється. Знаєте, у нас сир-косичка прострочений. Я б не рекомендувала. Чудово. Давно не міг в туалет сходити. Вибачте, можете за цей столик не сідати? Чому? Це місце злочину. Тут вчора поножовщина сталася. Знаєте, у нас сьогодні буде кавер-група виступати. Будуть переспівувати пісні групи Ріало. Фу, блін. Давай. О, привіт. Ми вже так вітаємось. Давай кишенькові гроші. Ти ж для цього мене покликав. Ну, взагалі-то ні. Блін. Я вбив стільки часу на дорогу і невідомо на що. Ти живеш у 15 хвилинах ходьби звідси. А ти живеш у 19 сторіччі, судячи з одягу. О, ось саме через це я тебе й позвав. Зізнатися, що ти мандрівник у часі? Зізнатися, що в мене дуже погано зі смаком. І ти маєш мені в цьому допомогти. Бачу, на старість ти стаєш мудрішим. Мені 35. Коротше, ми йдемо до торгового центру, і там ти мені вибереш одяг. Але за однієї умови. Ну, гаразд. І тобі купимо одяг. Клас. Але є ще одна. Поки ти в цій одежі, робимо вигляд, що незнайомі, добре? Ну, поїхали. Кажу вам, воно вас боїться. Одну секунду. Хвороба важче, ніж я думав. Шизофренія. А позвоніть вашому онуку, нехай він до вас приїде. А щоб твого буде легше боротись з полтергейстом? Можна і так сказати. Добре. Зараз телефон знайду. Де ж він є? Я що, його загубила? Зачекайте! Ваш телефон випав. Дякую. Це найдорожче, що в мене є. Не хочеш каву випити? Не любиш каву? Люблю. Дуже люблю. Пив би її цілий день. Ну, тоді пішли. Я знаю прикольне місце. І тоді я перестрибнув через той паркан і впав прямо на штир. Ти такий смішний. Ну що, куди далі підемо? Може, до мене? А в тебе батьків нема вдома? Та ні. Хіба що брат. Де ти бродиш? Я тебе вже 2 години шукаю. Дзвонитись не можу. Ти ж мала зразу після школи йти додому. Після школи? Ой. Мабуть, телефон вимкнувся, коли з кишені випав. А я тут з Ігорем заговорилась. Тобі скільки років? Що за питання? 35. 35? А чому ти вдягнутий як старшокласник? Тому що мене одягав 12-річний хлопчик. 12-річний одягав? А 16-річний гуляєш? Тобі 16? Не роби вигляд, що не знав, тварюка.
зможете його зупинити? Спробую. Там такі люди виступають. Аж не можу стримати оплесків. Усе почалось після плескання в долоні. Звук міг бути сигналом для датчика. Вам треба плеснути в долоні, і він піде. І все? Просто цей полтергейст дуже любить оплески. Та не встановлювала я ніякий розумний дім. Коли їхала на дачу, він ще був дурним домом. А ваш онук встановив, але зробив це неправильно. Це і був ваш полтергейст. Ой, так ви не тільки гарний екстрасенс, а й технік непоганий. Знаєте, в університеті магії всьому навчають. І дайте, будь ласка, його номер, я подзвоню і поясню, що тут трапилось. Якого хріна? А чого ви прийшли? Може того, що це мій бар? Що за тупе питання? Та нормальне запитання. Нормальне запитання – це де всі люди? Де всі люди? Та знаєте, сьогодні ж будній день, от вони і порозходились. Сьогодні п'ятниця, день, заради якого я відкрив цей бар. Уна, ти така молодець. Так, просто супер-пупер-діваха. Звільнила бар від усіх, як нам і треба було. Що? Залишилось тільки виправдати цього стрьомного мужика. Ага. І йди звідси, урод. Я на тебе ще ніколи не матюкався. Але зараз я дуже до цього близький. Ти що собі дозволяєш, гівнюк? Так, ти що собі дозволяєш? Хто ви? Що ви підзвякуєте? Це бар Уни. Вона тут що захоче, те й робить. Бо вона тут рулить і розрулює. А, ти тут рулиш і розрулюєш, так, Уна? Це не мій бар. Я вам збрехала. Ось власник. Нащо ти нас розвела? Да, що закидала во, сестро? Та досить повторювати все, що я кажу, своїми словами. Я просто посварилася з батьком, і він відмовився давати мені гроші. Не хотіла, щоб ви знали, що я тут барменкою працюю. Могла б подругам і правду сказати. Так, могла б і сказати. Пішли. Нам терміново треба шукати нове місце для нашої хорор-вечірки. Ага. В наступному місяці будеш виходити на роботу кожен день. Бо власник має ретельно наглядати за своїм бізнесом. Коротше, розумний дім ставити не рекомендую. Краще вже завести старшу жінку. Ну, функції ті самі, але їх принаймні не переплутаєш з полтергейстом. А ти, я так бачу, закінчив свої експерименти з одягом? Знаєте, я зрозумів, що мій одяг мені дуже подобається. Цікаво, що ж тебе на це наштовхнуло? Краще б мені попиці дали. І то не так паскудно було. А може зараз і отримаєш? Дівчата? Відійдемо на секунду. Окей. Костя, якщо вони будуть бути Уну, ми ж за неї вступимось. Ти мало отримав? Їж давай. Ще раз вибачте, що так по-тупому вам не брехала, але хорор-вечірку не вийде тут провести. Вона вже вчора пішла у підземному переході. Там, звичайно, не так страшно, як у цьому барі, але вибору не було. Тоді чого ви тут? Ми просто вирішили сказати те, що не встигли вчора. А, все-таки принесете. Навпаки. Ти реально молодець.
Ти просто мега рішуча. І ми вирішили піти твоїм шляхом. Ви також відмовитесь від грошей своїх батьків? Та ні, ти що? Ми відкриваємо свій бар. Мій батько дав нам гроші. І ви хочете, щоб я зі своїм досвідом керувала вашим баром? Та ні, це ми самі зможемо. Ми просто вирішили розказати, як ти нас надихнула. Не переживай, Уна. Колись і в тебе буде свій бар.